Ну що, зараз хто? Він мене чи я його? Спробуємо зараз. Ух, ух. Мову відібрав. Вау! Ми зробили той байк, який потребує весь світ. Привіт, мене звати Стас Юрасов, та я продовжую вам розповідати історії про українських винахідників. Так, я не випадково поїхав на роботу на цьому старенькому ровері, тому що сьогодні я поспілкуюся з людиною, яка розробляє українські електробайки. Поїхали, поспілкуємося! Фух, не так швидко! А ось і він, наш герой, співзасновник стартапу Delphos, Сергій. Доброго дня! Доброго дня, Стас! Ось у мене це ще радянська модель Левлека Айс, а у вас яка? А в мене байк, з якого почалася еволюція наших сучасних байків. Майже 6 років тому Сергій Денисенко та його партнер Данило Топкопі посадили кур'єрів власної служби доставки на електробайки. Але акумулятори на китайських велосипедах не гарантували великого запасу ходу. У них був запас ходу до 40 км на одному заряді. Це нам було замало для кур'єрської служби. Тому ми почали доставляти додаткові акумулятори, і після цього пробіг став до 80-120 км. Цей байк вже проїжджає 200 км на одному заряді. Максимальна його швидкість була 120 км на годину, але ми зараз електронікою зменшили до 80. На цьому Сергій та Данило не зупинилися. У 2017 році електровелосипед їх виробництва прямо на київському велотреку встановив світовий рекорд. 367 кілометрів на одному заряді. Ну, перші байки були китайські. Так, перші байки були китайські, але все рівно нам прийшлося їх дороблювати, щоб вони пробіг був великий, більш, ну, які зручні для кур'єрів. А як ви ще виробили? Ми навішували на задні колеса додаткові акумуляторні батареї, і тоді були це свинцеві. От, вага тоді байка була загальна 120 кг, плюс кур'єр. І виходило, що взимку, так як ми шипували гуму, дуже часто прокалювалися колеса. Тому ми пішли в розробку вже якби власних моделей. Тобто ви вклали якісь кошти у перші кроки, так розумію? Так, звичайно. Нам давали інвестиції на кур'єрську службу, доставку. І ми ці кошти трішки, ну, тобто використовували для того, щоб робити нові байки. Але все ж таки ми ще тоді не планували займати продаж ці байки. У нас навіть на Петрівці був об'ява, що ми байки не продаємо. Тобто до нас дуже часто заходили, кажуть, а скільки коштує байк? Нам це було дуже заважало працювати. Ми кажуть, ми байки не продаємо. Але все-таки в 2017 році ми зрозуміли, що ми зробили той байк, який потребує весь світ. На Kickstarter показали його. Побачили дуже велику заохоченість покупців. От. Продали 45 байків, заробили там $165 000 на цьому. І це було нам поштовх до того, що нам треба все-таки займатися ще продажем байків. А скільки ви взагалі всього байків зараз продали? Близько 300 штук. Я так чув, що в Америці навіть поліція купляє ваші байки. В Америці поліція ще не купляє байки. Але ми заключили договір з мексиканською поліцією, надіслали їм 3 байки для тестів. От. Зараз вони будуть їх випробовувати, і після цього будемо підписувати договір вже на більшу партію, там близько 100-200 байків. А скільки ви вже інвестували у це виробництво і скільки плануєте? Ну, взагалі, Delphos прийняв інвестицію близько $800 000. Зараз ми у пошуку також інвестицій. Ми хочемо відкрити хоч якесь виробництво в Україні. Да? Хоч зборочний цех, де будемо збирати байки. Ми зараз шукаємо інвестиції, там десь $1.5 мільйона, щоб зробити цех, зробити нормальний R&D. От, і зараз ми в основному розвиваємо нашу електроніку, програмне забезпечення. Ми байк хочемо зробити смартом, смарт-байк. Тобто за допомогою мобільного телефону покупець чи власник може керувати байком, дізнаватися, де він знаходиться, яка температура двигуна батареї, що з нею відбувається. Якщо там
його штовхнуть, да, він розумієш, там є якесь, ну, там прикрадіжки, знову отримує пуш. Наш сервісний центр може на відстані керувати, ну, відслідкувати, робити діагностику. Ну, тобто це буде повноцінний бортовий комп'ютер? Так, так. Американці купляють Delphos, це добре. Так. Українці зможуть собі дозволити там купляти Delphos? У нас є партнер. Це байк, який розроблений для бізнесу, для кур'єрів. Його вартість $3,500. Так, для України це дорого, але кур'єри купують. Ми розробили кредитну програму разом з банками. От, і кур'єри можуть на протягом 2 років, платячи по 250 гривень на день, вже користуватись нашим байком. Починали ви з доставки, а зараз ви вже виробник повноцінної електробайки. Так, звичайно, чому б ні? Так, у нас є інженери, які розроблюють креслення, які розроблюють прототип. Завдяки тому R&D-центру, який відкриється на днях, ми всі прототипи будемо робити в Києві, щоб не було змоги в Китаї копіювати наші винахіди. До речі, копіюють? Так, копіюють. І використовують те, що от вони бачать, що продається нам. Тобто ми, от, наші є партнери, да, в Китаї, які роблять нам продукцію. Да. І вони бачать, що продається, і копіюють схожі моделі якби для себе. А який є захист? Як ви себе захищаєте? Ну, в Китаї насправді, ну, ніяк. Нас опередили і зареєстрували вже торгову марку Delphos в Китаї. Саме, дійсно? Да, да. І ми зараз з юристами працюємо, щоб забрати її назад. У 2019 році весною нам патентний представник китайської сторони прислав лист і каже, що хлопці, тут реєструють вашу торгову марку, треба щось зробити. Тобто, тому ви, ну, ваша мрія – це перевести виробництво в Україну. Да. Угу. Ми маємо патенти, ми маємо торгову марку в Америці, зареєстровану в Європі, в Україні. От. А от за Китай ми не подумали. Ех. Ну, давайте ви спробуйте мій байк, а я ваш. Нема питань. Це розтяжка повинна потім бути. Потім вмикається запалення. Так, вмикайте. О, все, це ручка газу. Ну що, зараз хто? Він мене чи я його? Спробуємо зараз. Ух, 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 ух. Коментируй. Мову відібрав. Ну, швидкість така може тут одразу бути дуже такою непоганою. Вау! Головне своєчасно тиснути на гальму, тому що може і не зупинитися. Бачу, він дуже маневрений, тобто їм, ну, так, нормально керувати. Трохи заважкий для мене, от я коли повертаю, не завжди це для мене зручно. Оце ми зараз у майстерні. Орендуєте її? Так, це орендна майстерня, і вона обслуговує кур'єрські байки. А скільки зараз людей вже на вас працює у вашій компанії? Для виробництва байків, да, працює більше 30 людей. R&D – це центр інновацій та розробок. Які там будуть, може, інновації готуватися? Ми будемо там тестувати нові типи акумуляторних батарей, з'єднань, контролер, а також конструкції рам, багажників. Тобто повністю розробка нових моделей байків. Ну, як ви бачите, от, наприклад, які можуть бути моделі у наступному році? От, може, якісь там плани у вас є? Так, у нас є плани запустити в цьому році трицикл, вантажний байк. У нас є план... Це як велорікша? Так, да. Для кур'єрських служб, яким треба доставляти вантаж, ну, економніше на електробайку, це робити, ніж на автомобілі. Це наступному році буде? Це буде, ми хочемо до кінця року цю модель вже почати продавати. Ага, ну які може ще там новини, анонси зробити на наступний рік? Ми запускаємо нову модель CrossDirt. Це байк кросовий для молоді, яка любить, яка активний спосіб життя, слідкує за ним. Да? Він буде як конструктор. Там можна змінювати, замість ланцюга можна Carbon Drive ставити, або зовсім знімати ланцюг і тільки на двигуні робити. Uh-huh. Так?
Він може бути з педалями, без педалів, можна змінювати ємкість акумулятору, менше і більше робити. Тобто це от такий байк у нас запускається через тиждень. Ага. Чому ми знов таки? Чому ми хочемо перенести виробництво в Україну? Це дозволить знизити вартість на доставки з Китаю в Україну. Плюс це дозволить збільшити обсяг продажів для Європи. Тому що з Китаєм і Європою, коли ми в Китаї виготовляємо, це не є якби і українська продукція, але виготовлена в Китаї. І на неї є додаткові податки до 85%, які збільшують вартість нашого продукту. А з України ми вже ці податки обходимо і у нас збільшиться обсяг. От не дуже прийнято в Україні про це розказувати, але який у вас був найбільший факап? У нас була історія з згорівшим байком. У нас два байка згоріли. От такої модифікації. Це китайські байки. І тут дуже погана БМС. Ну, тобто, ну, недороблена. БМС? БМС – це контроль акумулятора. А, добре. Тобто вона повинна своєчасно відключати зарядний пристрій, щоб акумуляторна батарея не. Тоді ми зрозуміли, що треба повністю змінити БМС, яка буде захищати не тільки, ну, відображати не тільки температуру взагалі батареї, а і заряд батареї нормально відслідковувати, своєчасно вимикати, да, і вимикати зарядний пристрій. Uh-huh. Тобто от такий фапкап, але він навчив нас зробити більш якісний продукт. Згорів під час руху? Ні, не він під час зарядки. А, під час зарядки. Да. Згорів, ми нічого, слава Богу, ми були поруч. Тобто завжди у нас правила такі. Да? Байк повинен заряджатись в присутності, тобто, коли обов'язково хтось є на станції. Ну, як ви бачите свою компанію та партнера вашого через, скажімо, 10 років? Ми хочемо бути дуже відомими, тобто, щоб і пізнаваємо, щоб казали DoFast, ага, DoFast – це байк, який дуже крутий, надійний, що він може передаватись в спадщину. Uh-huh. От. Тому що от зараз ви бачите байки, кур'єри на них приїхали по 150 тисяч кілометрів. Тобто в середньому наш кур'єр 50 тисяч кілометрів за рік приїжджає. От. Тому зараз ми на свої рами дали пожиттєву гарантію. Oh. Да. Тобто нові байки, які зараз виходять з конвейера нашого, з виробництва, вони вже мають пожиттєву гарантію на раму. У нас є клієнт в Америці, який любить еко дуже, він живе в лісі. У нього еко-будинок, електрика від сонця, у нього електроавтомобіль, у нього два наших байка. Mm. І він каже, я свій... Його звати Ілон Маск. Ні, не Ілон Маск. То він каже, що я думаю, своєму сину цей байк передам, він настільки він надійний. О, супер, супер. Ну, а як ви, власне, себе бачите в майбутньому? Хто ви, тобто, як ви це бачите? Де ви живете, чи ви робите? Ну, насправді хочеться жити в Україні, uh-huh. От, але є такі плани, да, якщо, ну, є інвестори, які дають гроші тільки під те, коли команда виїжджає жити до них. О, тобто є плани виїхати з України? Так. Ну, насправді? Ну, якби про це йдуть мова, ну, як, не те, що йде мова, а перемовини йдуть, інвестори коли запитують, а якщо, як ви дивитеся на те, що якщо ми там то-то-то-то-то. Але, ну, а взагалі, все-таки цікавіше бути в Україні. Тут, ну, зрозуміло. Більш, не те, що більш сприятливі умови, тут більш все знайоме, да? Тут інженери, тут інша собівартість продукту. Угу. От. Тут люди, а там гроші. Але грошей тут немає. Угу. Да. Пане Сергію, дуже цікава розмова. Дякую вам дуже за зустріч і на все добре вам. Дякую. Хай щастить. Дякую. Ви шаленієте від байків та мрієте побудувати власний бізнес, але не знаєте, з чого почати. Об'єднайте ці дві речі. Я вірю, саме ви матимете величезний успіх, якщо гарно постараєтеся.